Півсотні колядок і 15 хорових колективів. У свято Успенській-Почаївській лаврі відбувся фестиваль різдвяних піснеспівів. Разом із церковними хорами Західної та Центральної України колядки виконували тисячі парафіян. Як усе було, бачили наші кореспонденти. У Спасо-Преображенському соборі тисячі парафіян та десятки священників. У найбільшому храмі Почаївської лаври – святкове вечірнє богослужіння. Христос народжується! Після вечірнього богослужіння розпочинається фестиваль колядок. На нього з'їхалися колективи з багатьох куточків України. Цьогоріч їх 15. Усі в піснях прославляють і величають народження Христа. Цей дитячий церковний хор з міста Хмельницький. Він на фестивалі у Почаєві уже вдруге. У репертуарі понад 20 колядок. Ісусе, спи, голівку склони. Такий, скажімо, масштабний фестиваль тут в Лаврі. І це дійсно свято для всієї України, що стільки виступаючих, різних коляд, які ми, можливо, і не чули. А ось хористи з Рівненщини. Вони вже кілька років поспіль беруть участь у святі. Щороку вивчають нові піснеспіви. Фестиваль для нас, ми дуже чекаємо його кожен рік. Дітки чекають, що Лавра запросить нас. Це таке торжество, торжество православ'я. Колядки лунають у соборі лише українською. Кілька годин беззупинно із усіх куточків храму. Поруч із церковними колективами три хори з Лаври – архієпископський, братський та семінарський. Фестиваль колядок для Лаври – дійство священне й особливе. Цю традицію тут свято бережуть уже понад 100 років. Ця традиція в Лаврі започаткована була десь приблизно 20-30 роки минулого століття. Що саме в храмі після вечірнього богослужіння відбувається прославлення колядками Богомладенця Христа. Ця традиція не переривалася. І під час радянської влади навіть, коли були гоніння, коли цю лавру хотіли закрити. Разом із колективами та насельниками лаври найпопулярніші колядки виконували тисячі парафіян і гостей. Сергій Ружицький, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер, Тернопільська область.